22 жовтня на території Хмельницької атомної електростанції відбулося тактико-спеціальне навчання з ліквідації умовної пожежі в кабельному напівповерсі об'єднаного допоміжного корпусу. За тактичним задумом, через перевантаження в електромережі сталося загорання кабельно-провідникової продукції в кабельному напівповерсі. На момент прибуття рятувальників пожежа розповсюдилась на площі близько 70 квадратних метрів. Під час навчання особовим складом було відпрацьовано порядок дій при гасінні пожеж в кабельних спорудах. Умовну пожежу гасили об'ємним способом, а саме за допомогою електричного димососу. Подавали піну високої кратності. Загалом до навчання був залучений особовий склад підрозділів 3-го державно-пожежного рятувального загону, а також відповідна пожежна техніка. Відповідності план-графіку проведення тактико-спеціальних навчань на підрозділах атомної станції. Сьогодні у нас було проведено навчання в будівлі об'єднаного допоміжного корпусу, а саме кабельний полуетаж, відсік номер 4. За тактичним задумом поступила водна на ПЗЧ номер 7, задимлення в кабельному відсіці, ймовірність горіння кабельної продукції. До місця виклику прибуло 7 одиниць техніки. За попередньою розвідкою було встановлено, що горить кабельний тунель номер 6. На місце гасіння було подано піну високої кратності, залучалися два димососа, один димосос для подачі піни, другий для відсмоктування продуктів горіння. За тактичним задумом дії особового складу оцінено оцінку добре, відпрацювали правильно, впевнено, зауважень від керівництва підрозділу немає.